Депортація з тимчасово окупованих територій, обстріли Запорізької області, затримання агентів ФСБ. Про все це у підсумках Суспільного. Далі. Окупанти посилюють тиск на громадян, які не оформили російські паспорти. Зокрема, з 1 січня 2025 року їх вважатимуть іноземцями та можуть депортувати з тимчасово окупованих територій. Про це розповіла начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Також, за її словами, тих, хто не оформив паспорт РФ, чекає низка обмежень. Заборонять реєструвати юросіб та приватних підприємців, купувати авто та нерухомість, а також керувати транспортними засобами. Б'ють з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Окупанти продовжують обстрілювати міста та села Запорізької області. Як повідомили в Нацполіції, внаслідок обстрілу села Долинка загинули двоє чоловіків – 38 та 56 років. Також в результаті атаки на Приморське осколкові поранення отримали 31-річна та 47-річна жінки. Їм надали медичну допомогу. А в Полтавці внаслідок влучання безпілотника травмувався 48-річний місцевий житель. Понад 146 мільйонів гривень на будівництво оборонних рубежів виділив уряд для Запорізької області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом на зведення фортифікацій та оборонних споруд у регіоні з державного бюджету вже спрямовано понад 2,5 мільярди гривень. Позашляховики, дрони, старлінки, генератори та реби передали 16 військовим частинам на Запорізький напрямок. Як розповів начальник ЗОВА Іван Федоров, загалом спрямували допомоги військовим на 11,5 мільйонів гривень. В Україні запрацював застосунок «Армія Плюс» для військових. Перша його функція – це електронні рапорти. Також згодом додадуть електронні посвідчення військових та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням підрозділів, повідомив під час презентації застосунку президент Володимир Зеленський. За його словами, мета додатку – звільнити армію від паперової роботи. Готували ракетні та дронові удари по 6 областях України. СБУ затримала 9 людей, яких підозрюють у співпраці з ФСБ. Як повідомили у відомстві, агенти, які мешкали у Запоріжжі, Дніпрі, Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях, за вказівкою співробітника російської спецслужби, збирали координати для вогневого ураження Сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. Їм повідомили про підозру у держзраді. Загрожує довічне ув'язнення. 60 діб цілодобового домашнього арешту. Такий запобіжний захід обрав Шевченківський районний суд Запоріжжя 24-річному місцевому жителю, якого підозрюють в шахрайстві. Це хлопець співачки Кристіни Спіциної, яка загинула разом із подругою Світланою Сімейкіною унаслідок російського обстрілу торік 9 серпня. За даними слідства, він вкрав майже 300 тисяч гривень, які збирали на пам'ятник дівчатам. 18 дитсадків та дошкільних закладів запрацюють у Запоріжжі у змішаному форматі. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. За її словами, рішення виконкому підтримала Рада оборони області. Відтак, в очній формі зі змішаним режимом навчання заклади працюватимуть поки що до кінця літа. У дитсадках діти старшого дошкільного віку перебуватимуть 3 години. У Запоріжжі на березі Дніпра знайшли кістки мамонта. Їх виявив місцевий житель та повідомив співробітникам Національного заповідника Хортиця. На місці вони з'ясували, що це плечова та велика гомілкова кістка. А поряд із ними знайшли лопатку, ймовірно, тієї ж тварини. Рештки передали заповіднику для подальшого дослідження та консервації. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного. We'll be right back.